на сьогоднішній день є проблема з ігровим бізнесом. Тобто, якби всі ми знаємо, що вони є. Але вони рахуються як інтернет-клуби, як ще щось. Відповідно, вони не сплачують ті податки, там крутяться великі гроші, це прив'язує, створює різні соціальні напруження в суспільстві. Ми за те, щоб легалізувати цю річ, щоб поставити рівні умови, щоб коли поліція приходить на виклик поліції у цей клуб, щоб він розумів, ага, це не просто інтернет-клуб, а це клуб, в якому займається цей ігровий бізнес. Так? Значить, там можна навести порядок, вивести з ціні ці підприємства, які займаються, щоб вони офіційно сплачували податки у бюджет України. Є розмови, що все ж таки 30% прибутку від цього бізнесу буде йти на спорт, медицину і культуру. І я рахую, що це добре, бо сьогодні ця річ є. Є ігровий бізнес, будемо говорити відверто, але він в тіні.